Столична поліція затримала киянина, який взяв у заручники 4 власних дітей. Подружжя вночі посварилося, і чоловік побив дружину. Рятуючи, жінка втекла з дому, а кривдник замкнувся у помешканні разом із дітьми від 3 до 13 років і погрожував їм зброєю. Спершу патрульні намагалися домовитися з зловмисником, він навіть відпустив старшу доньку, але потім силовики пішли на штурм. Чоловіка затримали, діти у безпеці.